зареєстрована як лобіста до твоєї компанії, зареєстрована, ти не маєш права з ними спілкуватися. А депутат або мер, до якого прийшла людина на прийом, де була спілкування, звітує про таке спілкування. І це дає можливість податковим органам здійснювати контроль щодо використання таких чи коштів громадськості і таке інше. Сьогодні ми пишемо новий статут територіальної громади міста Києва. Я сподіваюся, що до кінця місяця, півтора, можливо, і рада затвердить концепцію статуту нового, якого ми плануємо передбачити статут із Європейського Союзу року. Буде запропоновано на руку Київської ради, де запропоновано там і введення міського обласного, і введення міської культури, які я маю сьогодні, будуть займатися реєстрацією Київської ради. Це дійсно нам не вистачає допомоги наших старших колишів парламенту, тому що Україна не вирулювала сьогодні питання ні лобізму, ні адвокації. Вплив є, бажання впливати є, починаючи від грантів давців і грантів виборчих, дуже багато сьогодні недержавні передові організації насправді заробляють, вони відпрацьовують ради, а не тому, що їм це цікаво, тому що вони справді вирівнюють громадські там чи соціальні інтереси, тому забрати гроші. А це для кого не є секрет. Тому моє переконання, що має бути два закони, або можливо один, якого декілька розділів, які чітко вгадують, що таке лобізм, що це є вплив на прийняття рішень суб'єкта недавно проведення за гроші, і це лобізьке діяльність, вони мають бути зареєстровані. Сьогодні асоціація власників вогнепальної зброї адвокатує чи лобіює прийняття закону в Україні про доступ, про точніше, взагалі нормування вогнепальної протиспорної зброї. Ви знаєте, що це немає закону, яке регулює взагалі не існує. Є посадова інструкція відомча нашого міністерства внутрішньої справи. А закону немає, хоча це не передбачає, що будь-яке питання стосовно майна, яке особливо є предметом особливої безпеки, має бути прогнозовано. Наше чомусь ні. Питання. Асоціація власників зброї. Вони лобіюють, вони власне корисні інтерес мають, чи вони здійснюють адвокацію. Це питання. Тут ми сьогодні представники величезних компаній, яка бачить там, яка яких речей армянських, які займаються правом володіщем. Це вони є, по суті, суді. Вони лобісти, тому що вони передбачають публіку і просувають інтересовані компанії, чи вона протитує. Мені здається, питання на часі, тому не можна відповідати, що його прокуратурі не вже. Я багато можу говорити, ви мені, і всі буде не вистачить, але я думаю, що до закону ми ще повернемось, і я думаю, що до представника Ради України ми зрозуміли це питання, але зараз у нас на нашому обговоренні є представник середнього малого бізнесу. Це Андрій Лисенко, голова громадської організації Фундації інноваційного лідерства, керівник компанії SkyBuilding. І ось, зокрема, до Андрія хотів би поставити наступне питання. Пан Андрій, я знаю, що представник середнього бізнесу. Зокрема, як ви адвокатуєте свої інтереси, як взагалі середній бізнес лобіює свої позиції, можливо, є якісь ключові поради. І, зокрема, хотілося б і від вас почути, що таке є адвокація для середнього бізнесу, будь ласка. Добрий день, дорогі слушатели. Совсем недавно мои коллеги по фундации из Киевской области мне задали логичный вопрос. Что такое лоббизм, адвокация и как это вообще может быть полезно нам, предпринимателям? Я часто слышу, говорят, что адвокация – это такой инструментарий для борьбы нас, общественности и бизнеса с ними, политиками и властью. Говорят, что адвокация – это часть русского процесса принятия решений в среде. Но если бы мне пришлось давать определение адвокации, то я бы сказал, что это в первую очередь набор эффективных инструментов для внесения комплексных положительных изменений. Это некий мостик между теми, кто должен быть услышан, и теми, кто должен услышать ту или иную информацию. И это работает во всем мире. Адвокация во всем мире помогает в борьбе за здоровое будущее, за чистую воду, за хорошую политику, в конце концов, за многое другое. Адвокация помогает вам найти сообщество таких же, как и вы, и, объединившись, внести какое-нибудь необходимое изменение. Для меня лично это привлекательно тем, что это честно и открыто. И это диалог
нет места и в общественной деятельности, когда мы инициируем законопроект по защите молодежи от зависимости. И благотворительные сферы, когда, например, люди объединяются для создания противодействия вот этим махинаторам с ящиками. Это прекрасным образом работает, когда люди уходят на демонстрацию против блокировки щитов МТС и приносят Богу уравновешенные решения. Когда сообщество объединяется и находит собственными силами ресурс и пишет новую либеральную налоговую реформу. И когда правительство привлекает консультантов из Евросоюза, а задачи им ставим мы. И вот проанализировав самые основные локационные компании в Украине, я бы хотел рассказать о методах локации, которые с одной стороны очень просты и всем известны, наверное, но с другой стороны они крайне важны, особенно для тех, кто продвигает интересы малого и среднего бизнеса и не имеет большого количества. Прошу вас, обратите, пожалуйста, внимание на экран. Первый метод – это то, что вы должны всегда иметь только один приоритет. Если вы, допустим, проводите адвокационную кампанию в офис против отмены счетов МТС, то в этой кампании не стоит говорить еще и о кассовых аппаратах. Правительство поступает сотни звонков, сотни писем и даже десятки встреч с первыми лицами, и они всегда должны знать ваш основной приоритет, вашу позицию, и четко ее понимать. Поэтому имейте только один приоритет. Второй метод – это выгодные решения. Это значит, что вы должны составить четкий документ, в котором будут прописаны все выгодные решения для обеих сторон. И, допустим, речь идет о быстром решении на местном уровне. Тогда анализ такого проекта может быть представлен простой аналитической зависимостью. Если же речь будет идти о глобальной какой-нибудь реформе, то здесь уже необходим лот зеленых и белых книг. В зеленых книг необходимо указать абсолютно все вытекающие обстоятельства, которые может привести принятие того или иного решения. Этот документ не имеет права быть абстрактным, каким-то оторванным от жизни. Здесь все влияния данного решения должны быть фундаментально и тщательно проанализированы. В белой книге мы просто указываем план достижения нашей цели, то есть учетный алгоритм действий пошаговый. Третий метод адвокации – это вы должны общаться только с топ-чиновниками. Что это значит? Это значит, что вы должны иметь коммуникацию с теми, кто в принципе уполномочен принимать самостоятельные решения. Потому что если вы будете влиять на решение человека, который их в принципе не принимает, то эта коммуникация автоматически становится неэффективной. Четвертый метод – это используйте всегда самые новые и самые современные методы коммуникации. То есть, если это раньше, допустим, было радио и телевидение, то сегодня это интернет и новейшие методы микротаргетинга. Благодаря этим новым инновациям, путем обычной баннерной рекламы уже можно влиять напрямую на народного депутата, на любую вашу цель. И пятый метод. Вы должны всегда быть уверены в том, что ваша цель максимально профессионально. То есть, вы, используя все вот эти новейшие методы, убедитесь в том, что вы все-таки говорите с вашей целью на понятном для нее языке, чтобы ваша коммуникация была успешной. Вот такие, в принципе, простые советы, всем известны, да, но они очень кажутся эффективными в принятии решений в вашу пользу. Надеюсь, помогут вам. Спасибо. Я знаю,
час давати пану Олексію Перпетянову, область, пану Олексію Резнікову, заступнику голови комітету. Дякую, що дійшли час. У нас ще хотілося б почути ще одна позиція. Георгій Дуга, заступник Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Ми сьогодні на наших дискусіях говорили про ситуацію з внутрішньо переміщеними особами. Як ситуація з ними? Адвокацію власних інтересів, зобудування власних інтересів. Що ви можете сказати, чи існує такі кейси, які також можна запроваджувати і впроваджувати? До тих пір, на жаль, якихось кардинальних змін по
супротив іде Малізник абсолютно рівно і на рівня Рова, і на рівня Ковальська рівня. Це різні причини. Якщо зараз самі переселенці мене чують, я хотів звернутися до них, попри всі розбіжності, попри всі навіть меркантильні інтереси, які існують між різними угрупуваннями, різними громадами, створити або спробувати створити якесь об'єднання, яке допомагало реально воювати або рахувати. Я не можу зрозуміти зараз різниці. Інтереси, які властиві переважній більшості населення. Треба розуміти, що під час проведення будь-яких змін, будь-яких реформ, навіть самих маленьких, люди, які проводять ці зміни, ці реформи, вони завжди наражаються і будуть наражати завжди майбутнього на супроти. Людина так влаштована, що вона, їй дуже важко витягувати з зони комфорту. Будь-які зміни переважної більшості людей сприймаються як позбавлення можливості перебувати в зоні комфорту. Тому скільки потугами йдуть будь-які зміни не можуть. Якщо не буде тиску на всі абсолютно, підкреслюю, на всі абсолютно гілки влади з боку такої досить потужної громади, як вирішення переселенців, то врешті-решт, на жаль, буде права та людина, яка це чи душа, яку я мріяв виставити сюди на це крісло, щоб самі переселенці його побачили в очі, яка чинила певний супротив виділення субвенції місту Маріуполь для того, щоб на засадах співфінансування, як перший пілот, наприклад, в місті Маріуполь було побудовано два будинки для вирушених переселенців, то ця чинуша такого навіть не середнього рівня, але вона обумовила таку фразу, хто виходить на розмові, а навіщо взагалі виділяти кошти на землі споживання, якщо всі ці проблеми вони вирішили самі на протязі трьох років. От до тих пір, доки такі діячі, вони будуть залишатись без тиску, вони будуть залишатись при посадах, вони будуть залишатись фактично непокараними в своїй бездіяльності, а з моєї точки зору це просто саботаж. До тих пір, на жаль, не варто очікувати, що прийде якийсь дядя, який вам співчуває, який хоче вам допомогти, і поки не все на світі, і буде у кількі займатися тим, щоб вирішувати ваше питання. Останнє, що я хотів би зазначити, це лобіювання або адвокація певних інтересів на горизонтальному рівні. Мова йде про все програму. Було дуже цікаво, з моєї точки зору, аби повноваження переселенців з фінансів громад були збільшені в сенсі можливості надання податкових пільг суб'єктам підприємницької діяльності. Що я маю на увазі? На сьогоднішній день єдиний механізм, який може застосувати громада для залучення підприємців на свою територію, це фактично податкові. Це дуже важливий механізм в тому випадку, якщо ви є користувачем землі. Якщо ви займаєтеся, місцева громада фактично не має інструментів для того, щоб залучити вас, розвивати свій бізнес саме в вашій громаді. Якщо б навіть була можливість громади мілікувати рівень податку хоча б навіть 5%, я думаю, що серед громад почалася між собою конкуренція за боротьбу за інвестора. На жаль, з моєї точки зараз, громади були позбавлені такої можливості, бо вони фактично
що деякі сьогодні інструменти впливу на рішення підприємців. Я виступаю за те, що були збільшені повноваження. Але це вже буде питання моєї сфери компетенції, якщо знайдуться лобісти, які змінять існуючі статусового пояску безпосередньо громад, я думаю, що це буде позитивне рішення взагалі для цієї держави в цілому. Буде дуже цікаво спостерігати конкуренцію між громадами по собі за інвестора, за підприємця. Дякую, чи будуть якісь запитання до наших спікерів? Давайте, чи ви зможете звісно голос, хоча б зараз мікрофон. Давайте мікрофон. А він такий, ми на всіх дуже заходах є. Є. Ну, буквально я 7 разів був на Києві заходах, і 7 разів не жив. Смотрите, не можете смотреть, если говорить на форму. А зокрема до кого адресуєте? До всіх трьох чи до когось конкретно? Окей, тільки голосніше, власне, що вам буде почули. Для нашего народа.
И я думаю, что мы, конечно, может быть, не войдем в историю, но мы, по крайней мере, останемся в памяти у тех представителей малого и среднего бизнеса, которые сделали просветительские программы и помогли добиться их каких-то целей. Мы останемся в памяти у людей, которые мы сделали где-то на священников, у прихожан, которые мы сделали церкви в Марте. И мы останемся в памяти у людей, которые мы помогли в борьбе с тяжелыми болезнями, которые мы оплачивали операции. Вот. Я думаю, что, конечно, мы не делаем всего, чего хотелось бы, но на своем уровне мы работаем. Давайте обіцяємо їх привітати на цій сцені. Нагадаю, що
лобіювання інтересів, чи вона є принципом роботи між приватною компанією, тобто велику корпорацію, наприклад, ДСТ, з якого вже були комерційні міжнародні організації стоїть, зараз починати. В чому принципово різниця в роботі? Через асоціацію
отношении к его голове. То есть будет неконкуренция, и акцентирована на том, на прозрачное отношение к нему. Не на сборы, а на именно прозрачное, потому что только конкуренция может так возможность компании. Только конкуренция ведет одни правила для всех. Почему важно всю справедливо? Почему не важно для меня, какие законы, плохие или хорошие, если они были для всех, и суд был справедливым? Зрозуміло, і далі я хотів би написати питання Іванову Хіломову, старшому менеджеру Фонду державного управління, Кабінету міністрів. Пане Іване, наскільки, на вашу думку, на думку Ради реформ, пріоритетом його цивілізованого приймання і взагалі, чи лежить це в сфері вашої компетенції, як ви, зокрема, хто ставитися до цього? Дякую за питання. Зараз, якщо можливо, дуже просто там презентацію завантажити мені, я хочу там почати з того, що абсолютно погоджуюсь, що нам треба переходити на фінальні, що я казав, що це ефекація робітниця. Це тільки інструмент. Ми повинні казати про комплексну процедуру, чия займається діяльністю влади і громади. Зараз, взагалі, на мій погляд, зараз питання не стає, чи це добре, чи це погано, чи це треба робити, чи це не треба робити. Це зараз є взагалі основа розвитку нормального сталого розвитку України. І це є глобальний тренд. Наступний слайд. Це зараз є глобальний тренд в світі, де ми кажемо, що складність проблем, складність викликів, які стоять перед парламентом, перед урядом, вже за ті, що вони не можуть самі його самі подолати. Саме тому зараз виходить цей тренд, коли усі країни, і в США, і в Китаї влада починає і бізнес, і більш активно комунікувати для того, для вирішення складання. Ось ще один тренд — це те, що останні роки починається як виходити на арену, також формати ком'юніті і НГО, і всі інші. Ми таким чином це відбувається на технології, для яких збільшують вплив на процеси, які відбуваються в культурі. Наступний випадок. Що таке взагалі, чим дуже багато можна сьогодні казати про одну з частин процедури — це закон про